Чи можна споживати газовану воду? Так, газовану воду можете споживати. Я деколи хочу сам газовану воду, я її обов'язково собі завжди купую і споживаю. Нічого страшного немає. Один з моментів, якщо ваш шлунок дає збій, якщо у вас гастрит, язва, хелітобак, якщо у вас печія, рефлюкси постійні, тобто ці моменти вже потрібно звертати увагу, що це буде подразник. Це буде подразник, який не потрібно вам активовувати. Якщо ви будете пити дуже часто, це може навпаки ще більше подразнювати здоровий шлунок. Тому, коли дуже хочеться, спробуйте. Солодкі напої, відповідно, ви п'єте не воду, ви п'єте цукор. Ви тоді піднімаєте глюкозу, бавите з інсуліном, ваша підшлункова тоді починає трішки коливати альфа-бета-рецептори, інсулін з глюкагоном починає збиватися, преддіабет, цукор починає рости, це вже ви знаєте. Тут я вже не буду вам цього говорити. Основне, що вам варто зрозуміти, що газована вода, вона сама по собі не є шкідлива. І якщо її споживати чисто з задоволення, певній кількості, вона шкоди жодної не принесе. Але якщо зловживати нею, ну навіть два рази у день, впродовж трьох днів підряд, це вже буде шкода для вашого шлунку. Особливо, якщо в той момент ще є погане харчування. А більшість людей якраз так і роблять. Вони споживають газовану воду лише в період таких важких навантажень на організм.